У другому турі виборів Херсонського міського голови явка була вищою, ніж під час голосування за мера у 2015 році. Цього року на виборчі дільниці прийшли 53 362 херсонця, тобто майже 21%. Голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий у телефонному коментарі пояснює, низьку активність виборців прогнозували. Маленьку явку ми прогнозували, тому що зазвичай під час місцевих виборів явка менше, люди менше цікавляться, на жаль, місцевою політикою, життям місцевої громади. А під час другого туру люди ще менше ходять на вибори. Разом із тим, експерт зазначає, станом на ранок дня голосування ситуація із явкою виборців була катастрофічною – 2-3%. Після обіду херсонці стали більш активні. Тоді громадські активісти, політики, депутати, журналісти, вони стали закликати прийти на вибори. І, мабуть, оця кампанія «Прийди і проголосуй», воно і вплинуло на підвищення цієї явки, і тому вона з другої половини дня вона стала більшою. Зі слів Дементія Білого, процес виборів і підрахунок голосів відбувалися без системних порушень, тож результати волевиявлення херсонців спотворені не були. Проте деякі недоліки спостерігачі все ж виявили. В день голосування було передвиборча агітація. Розсилка смс-ок з закликами прийти проголосувати. Прізвища не називалися, але говорили там за міського голову господарника. Проти чергового популіста. Такі ж бігборди були по всьому місту. Ми розцінюємо як порушення тиші під час дня голосування. Були технічні якісь негаразди. Члени комісії не зрозуміли технічної документації і вписували в окремих випадках виборців двічі списків виборців. Але це не вплинуло на результати. Ці люди двічі не голосували. В комітеті виборців зазначають, штаб одного із кандидатів вів паралельний підрахунок голосів. Фіксував і 100% опрацьовування протоколів. За їхніми даними, за Ігоря Колихаєва проголосували 65,13%, за його опонента Володимира Сальдо – 34,87%. Приблизно 2% бюлетенів виявилися недійсними.